Сьогодні ми вивчимо 10 англійських виразів з get, які мало хто знає. Наприклад, I ask you. Це означає, я запитую вас або я прошу вас. Але якщо я скажу, що I get asked. I get asked. Що це означає? Насправді це означає те саме, що I was asked. Тобто мене запитали. Не я когось запитую, а мене запитали. Пасив. Розумієте? I was asked. Мене запитали. I ask. Я запитую. Але, одне але, в розмовній мові вони was дуже часто замінюють на get. І замість того, щоб сказати I was asked, вони кажуть I got asked. Або I get asked. Залежно від часу. Тобто мене запитали, мене попросили. Розумієте? Сьогодні ми вивчимо 10 таких виразів. Отож, I get asked означає просять. Наприклад, мене. I got asked to help you with English. Мене попросили допомогти вам з англійською. I got asked. Мене попросили, а не я прошу когось. Тому запам'ятайте, що get asked означає просять. Далі get blamed. Напевно, що ви знаєте, що to blame означає нарікати чи критикувати. Однак get blamed означає критикують. Мене критикують, всіх критикують. Get blamed. Розглянемо в певному контексті. He gets blamed for his English. He gets blamed for his English. Його критикують, тобто він зазнає критики, за свою англійську мову. He gets blamed for his English. Тому запам'ятайте, що get blamed d означає критикують. Get caught. Спіймають. Get caught. По суті, дістати спіймання. Ну, якось так. Приблизно. Отож, запам'ятайте, що get caught означає спіймають. І розглянемо в реченні. The criminal, злочинець, the criminal, got caught, спіймали, got caught by the police. The criminal got caught by the police. Тобто, поліція спіймала злочинця. Тому запам'ятайте, що get caught означає бути спійманим. Далі get done. Get done означає закінчувати або буде закінченим. Get done. В реченні this video will get done in 15 minutes. This video will get done in 15 minutes. Це відео буде закінченим або закінчиться за 15 хвилин. Отож, запам'ятайте, тому що get done – це є вкрай розмовний вираз, і ви його часто будете вживати. Get done – закінчувати. Get dressed. Get dressed – одягатися. Дуже часто американці це вживають і однозначно запам'ятайте як шаблон, аби постійно вживати. Get dressed – одягатися. Наприклад, I got dressed and went away. I got dressed and went away. Я одягнувся та пішов геть. I got dressed. Я одягнувся. Запам'ятайте, що get dressed означає одягатись. Get elected. Get elected. Бути обраним. Не в сенсі, що він обраний і особливий в чомусь, а в політичному сенсі. Тобто, коли обирають президента, в англійській мові вживається слово to elect. А get elected означає бути обраним. Тобто, він зазнав цієї дії. Безпосередньо сам президент. Розглянемо в реченні. He got elected to be president of Ukraine. He got elected to be president of Ukraine. Тобто він був обраний, щоб бути президентом України. He got elected to be president of Ukraine.
Пам'ятайте, що головно це буде політична англійська мова, коли будете говорити про вибори мерів, депутатів чи президента, ви будете вживати слово to elect і безпосередньо get elected – бути обраним. Пам'ятайте. Get engaged. Get engaged означає заручитися. Отримати заручене, по суті. Ну, що дослівно, але ми скажемо заручитися. Розглянемо в реченні. She got engaged last week. She got engaged last week. Вона заручилася минулого тижня. Тому пам'ятайте, що get engaged означає заручитися. Get fired. Get fired. Бути звільненим. Тобто хтось вас звільняє, ви вже як факт є звільненим. Бути звільненим кимось. Get fired. Наприклад, I got fired from my job. I got fired from my job. Мене звільнили, я зазнав цієї дії. Я нікого не звільняв, я цієї влади не маю. Я зазнав цієї дії. I got fired from my job. Я був звільнений зі своєї роботи. Тож запам'ятайте, що get fired означає бути звільненим. Get hit. Get hit означає бути збитим. Приміром, автомобіль чи що завгодно збило когось. І ми скажемо англійською get hit. Рідко ви будете вживати, проте таки вам це знадобиться. Отож, розглянемо в реченні. Don't get hit by the cars. Не потрапляй під машини. Don't get hit by the cars. Не потрапляй під машини. Пам'ятайте, що get hit означає, що бути збитим. І останнє слово нашого списку – це get hurt. Означає постраждати чи отримати травму. Get hurt. Розглянемо в реченні. It can be easy to fall and get hurt. Це може бути легко впасти і отримати травму. It can be easy to fall and get hurt. Get hurt. Постраждати. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську мову з нуля до якогось певного базового рівня, щоб могти сказати прості елементарні речі, а також розуміти просту англійську мову, ви можете постановити отримати мій платний курс. Я розробив для цього платні закриті відео та аудіоуроки. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео про те, чому б ні. Чому б не вивчати англійську по-простому, в такий самий простий спосіб, проте уроки будуть значно легшими та простішими. Подумайте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне важливе відео. До зустрічі, до наступних відео!